На координаційній раді з питань сім'ї розглянули заяву Тетяни Агамедової. Жінка народила і виховує 5 дітей, тож може претендувати на звання мати героїня. Посадовці вивчили всі документи, надані Тетяною Іванівною, комісійно обстежили умови, в яких проживають діти, та зібрали довідки на кожного із членів родини. Старшій доньці багатодітної матері вже виповнилось 27 років, а найменшому сину – 8 років. Сама Тетяна Агамедова теж виховувалась у багатодітній родині, тож твердить, знала, як віддавати любов і тепло власним дітям. Я виховую дітей гідними громадянами України. Створила сприятливі умови, щоб мої діти отримали вищу освіту і успішно працювали. На даний час троє моїх дітей навчаються в школі номер 10. Я постійно дбаю про їх розвиток творчих здібностей, про формування їх особистостей високих духовних і моральних якостей. Мої сини є активними учасниками змагань, спортивних конкурсів. Я постійно підтримую морально та фінансово їх участь. Працюю керівником декількох ОСББ в місті. Являюся активною учасницею всіх заходів і міроприємств, які проводяться в місті, щодо поліпшення житлових умов мешканців нашого міста. Дбаю про благополуччя кожного. Членам координаційної ради також надали свій висновок і працівники Центру соціальних служб. В ході візиту в родину Агамедових було здійснено оцінку потреб та встановлено, що разом з Тетяною Іванівною проживає троє синів – Ільхам, Камран та Рустам, доньки Ельза та Наргіз. Мають власні сім'ї та проживають окремо. Оскільки жінка розлучена, то вже тривалий час займається вихованням дітей самостійно, переймається їхнім майбутнім, пишається статусом багатодітної та вкладає всі сили у своїх синів. В квартирі затишно, в родині панує атмосфера доброзичливості, любові та поваги один до одного. Хлопці мають чимало спортивних досягнень. Особливе місце посідають відзнаки та нагороди Рустама, який вже тривалий час займається боротьбою. Тож варто відзначити, що мама Агамедова Тетяна Іванівна має якісний батьківський потенціал та всі необхідні ресурси для забезпечення потреб дітей, для їх розвитку та виховання. Ризики, які трапляються, вдається швидко мінімізувати. Родина має підтримку від рідних та хороше середовище існування. Жінка зробила вагомий особистий внесок у виховання дітей, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних та моральних цінностей. У нас Агамедов Рустам Юріст Огли є неодноразовий стипендіат міського голови. І от оце ось пачка, це всі його грамоти і здобутки. Жінка підпадає дійсно під чинне законодавство, має право отримати звання мати-героїня, ну а наше завдання – або ми подаємо клопотання, або ми не подаємо клопотання. Тому ваші пропозиції, будь ласка. Члени координаційної ради одноголосно підтримали пропозицію готувати всі необхідні документи для подання на присвоєння Тетяні Агамедовій звання мати-героїня. Це є державною нагородою і є вищою формою відзначення громадян за видатні заслуги перед Україною. Присвоєння почесного звання мати-героїня проводиться указом президента України.